Мої вітання, шановні глядачі Полтави літературної. Сьогодні ми продовжуємо цикл «Залізна лірика» від Михайла Олійника. Мушу вам сказати, сьогодні той випуск, коли гірі не до гори. Якщо ви помітили, наша гіря сьогодні лежить боком. Чому так? Сьогодні ми поговоримо і згадаємо у вірші людину, якої з нами уже немає. Людина, яка дуже для нас важлива. Людина, чиє ім'я відоме усім знаним гірівикам. Людина настільки сильна, що могла двопудову гірю підняти як чашку і цокнутися з чиєюсь головою. Людина настільки сильна, що могла піднімати гірі, стоячи на битому склі. Людина, для якої гіря була не простим шматом металу, а чимось більшим, ширшим у житті. Людина, яка з собою на змагання возила на військові 32-кілограмову гірю, пофарбовану в синьо-жовті кольори, це Давид Васильович Кльонов. Давид Васильович Кльонов. Вірш називається «Мотивація». Шановні глядачі, прошу вашої уваги. Слухаємося в кожний рядок, як завжди. Отже, мотивація. Коли стою я на поміст, за дужку гирь берусь рукою, я знаю, впевнено стоїть Давид Васильович зі мною. І як би важко не було, мені із гирями в двобої, відчую знов його тепло. Давид Васильович зі мною. Наснаги й сили додає, йду переможною ходою, терплю, надія в мене є. Давид Васильович зі мною. Для когось іншого можливо, своя і віра, і герої. Живу і бачу у гірях диво, Давид Васильович зі мною. Давид Васильович завжди з нами. Ми завжди будемо пам'ятати його виступи, годинні виступи на змаганнях, коли спортсмени на помостах змінюються, відпочивають, повертаються до другої вправи, а Давид Васильович так і продовжує жати 32-кілограмову гірю. Дякую, глядачі, за увагу. З вами був Євген Лисенко, Полтава літературна. До наступних зустрічей. Я загинув у битві, я уже вбитий. Довкола мене тіла ворогів. Я пішов незборимо, грюкнув дверима. Я за собою не лишив боргів. Ще наостанок побачив світанок. Сонячний промінь і краплю роси. Життя прожив гідно, хоч може й не видно. Та я не боявся, не нив, не просив. Я загинув у битві, я уже вбитий. Довкола мене тіла ворогів. Я пішов незбаримим, грюкнув дверима. Я за собою не лишив боргів. Ще наостанок побачив світанок. Сонячний промінь і краплю роси. Життя прожив гідно, хоч може й не видно. Та я не боявся, не вив, не просив. Мене вже немає. Вітер розносить мене по землі. Мене вже немає. Я знаю секрети великі і малі. Мене вже немає. Поряд зі мною літають орли. Мене вже немає. Але важливо, щоб ви всі були. А мене вже немає.
світу мене пригостив мій нібито друг. Я звав його братом, латав його втрати, тягнув із проваль, лікував від недуг. А він мене зрадив, а він мене радо привів під удар балістичних ракет. І от я вмираю, прямую до раю, а він починає святковий бенкет. Мене вже немає, вітер розносить мене по землі. Мене вже немає, я знаю секрети великі і малі. Мене вже немає, поряд зі мною літають орли. Мене вже немає, але важливо, щоб ви всі були. А мене вже немає. По трасі, якою до того їздив не раз, поводився чемно та, мабуть, даремно мене протарав.